чи круглий, чи повздовжній, особливої різниці немає. Робити його є вулики, які і десь 35 мм, я знаю, і є в мене безпосередньо такі посвердливі такі вулики великого діаметру. Чи це занадто великі? Їх бджоли в осені самостійно запрополісовують, самі відчувають прополісом. Ну, а ніколи не буває лишнім, і це потрібно користуватися, використовувати спеціальні розділювачі. На людки, якщо вже пішла мова, я вам зараз засвідчу, щоб ви одразу зорієнтувалися, хто не знає, про що йде мова. Мова йде про такі пристосування. Да? Значить, ось такі задвижечки прибиваються на нижню літовну щілинку за рахунок того, що є там різні. З одної, бачите, ніби то, щоб бджола проходила. Над цим також не можна зловживати і вибирати саме от такого типу розділювачів. Тому що це гострий, да, і бджоли, знову ж таки, коли через ці отвори просто проходять, краще вибрати такий принцип той самий, але тут, щоб суцільне було, щоб ми могли наглухо закрити, так, цю сторону. А з іншої сторони може бути дивненько для вентиляції, коли там для переведення закривати. А не так, як тут. Тобто ми можемо або закрити і дати можливість бджолам проходити через круглі отвори. Немає доречності. Ми можемо лише прикривати і ось тут лише регулювати місце, тут, щоб не проходили. Значить, і чи такої форми, чи круглі, тобто ми що, прибиваємо його над круглим люточком, і шляхом повертання ми можемо контролювати або повністю відкрити, або відкрити, ось тут така випуклість, якщо ви зрозумієте, як воно надходить, тобто вхід з-під низу, да, буде? Значить, це випадку того, коли, наприклад, може траплятися для попередження нападу бджіл, коли трапляється беззв'язковий період, нам треба дуже уважно бути на пасці. А злодійки, взагалі чужі бджоли, вони стараються як там? Зразу по прямої попасти в льодок. І от саме принцип такий, що треба потихенько зайти туди, можуть їх менше ймовірності потрапити. Ну, а це безпосередньо, що для вентиляції. Перекриваємо, потрібно чи перевезти бджіл, коли переводимо, закрили, вентиляцію воздух потрапляє, входить, а бджоли не виходять. Тобто такі пристосування можна, вони продаються, купувати, самим робити, бачите. Це зроблено, це вигляд, якщо ви заглиблені, вони кришка виходить, бачите. Водночас і створюється такий тамбур, де бджіл прибувається, порожнеча, прокручується, тобто якось від якихось там бокових вітривів, все таке інше. Різних кольорів, орієнтація краще бджіл до вулиці. Оце так звані ці литкові загороджуючі, які використовуються. Ну, а по-простому, щоб це можна, коли робиться вулик, самостійно, у вигляді дерев'яних засовок, у вигляді, якщо це нижній литок, значить, що він висотою, скажімо, там 10 мм, ми або 8 мм, беремо реєчку такої ширини, але вона складається з двох частин. Однієї більшої, скажімо, якщо це 20 мм, 15 мм і 5, 15 см і 5 см. Так? Якщо є потреба, скажімо так, льоток, щоб був повністю відкритий, то ми її зовсім забираємо. Якщо сім'я слабенька, ми закриємо більшою частинкою, а меншу останеться відкритою. Таким чином можна регулювати. Але не буде функції чи вентиляції даного. Зазвичай у вулику ще, ось ви бачите, хто робить, хто не робить, такі брусочки відбиваються, зважаючи на те, що сьогодні у нас вулики не стоять на землі, і якщо б вони стояли, то той брусок там 35 на 35, як тут зазначено, чи 35 на 35, то відстань від краю. Значить, що він особливої ролі не відіграє. Він може стояти і рівне дно на чому, на тій самій підставці і все таке інше. Якщо на що ще варто зауважити? Тобто головна задача, коли ви будете купувати вулики, значить, вам варто взяти стандартну рамку, яка продається, спити її, так? І той вулик, який ви купуєте, і на тих четвертях, які вибрати, ви маєте подивитися. Рамка має, по-перше, вона водночас має входити в ці фази, але десь запас по міліметру, мінімальний, щоб був от
вхід. Щоб не трапилося такий момент, що вона входить в ці плази, так? І в неї такий хід, ось як у цьому вулику. Значить, коли вона в одну сторону, ми її здвинули, в результаті між стінкою вулика і бічною планкою вже не буде 8 мм, а стане тих самих 6 чи 5 мм, і в результаті трапиться, що приклеювані рани. Так? Значить, чи витримані оці розміри? Вам їх треба перевірити просто звичайною стандартною рамочкою. Шар мінімальний. І не має бути це вплотною, тому що зважайте на те, що на кожній рамці ще буде прополіс. Десь вони запрополісують. В будь-якому випадку там міцно кріпиться. Але по міліметру допуск допускається от між цими краями. Не більше. Такого шару у вулику не було. Як до дна. Щоб випадку не торкалося дна. Це ви маєте все подивитися, як розташовується саме по якості він виглядає. Тому що дуже часто доводилось бачити, та рамка стає все, але оцей шар в крайньому положенні і вже порушується в тій відстані, які чіткі. Ближньої планки до дна? До дна, ну, в стандарті приймаємо до уваги, що це 2 см. 2 см. Да. Ну, але це не, головне не менше робити, ніж 10 мм. Ну, уявіть собі, нам інколи потрібно щось там підлаштувати. Можливо, хтось буде користуватися, треба заздалегідь уявляти так званими щитчастими фітбонами, колись були досить актуальними для боротьби із кліщами. Значить, вони призначені для того, щоб на дно вулика ставити їх. Ну, тут простіше, звісно, конструктивно зразу придумувати, щоб він ззовні їх можна було ставити. Тобто там місце вже мав їх бути більше. А так, краще, якщо виготовляти вулики самостійно, то можна дно трошки подовжити. Це нюанс, який дозволяє, і переваги цього є під час сильної жари і під час зими. Тому що взимку це вологе холодне повітря, що воно має властивість не втікати вверх, що опускатися. Коли воно глибоке дно, справа в тому, що є можливість, воно опускається донизу, і самі бджоли менше знаходяться в зоні дії от такого, такої, скажімо, у цій повітряної маси. Це для чого воно взагалі робиться? Ідея, звісно, перевітрити матеріал, але все ж таки. Ну, тут по схемі ми бачимо, що бачите, тут зазначений вулик, 30-ка просто виготовляється. Все є в літературі конкретно ці розміри. Я вам зараз на цьому зупиняюся, ми вулика робити завжди не будемо, нема таких нюансів. Кожен із вас, хто трошки знайомий з цим столярною справою, да, може освоїти цей процес. Не складно, так? Головне мати елементарні пристосування і уявляти, що воно потрібно, я звертаю уваги на нюанси. По-перше, говорив про те, що є вулики, які от бачив, можливо, покажу вам, що зробили нижній литок, досить широкий, сантиметрів, мабуть, 2-2,5, просто його вибрали, я не знаю, чим так можна було вибрати, там закон, чи якось такою фрезою спеціальною, чи чим. Але такий не годиться. Чому я сказав 8 і максимум 10 мм? Значить, по-перше, коли ви навіть стикнетеся з тим, я з тим стикнувся цими лужками, що я вам вчора показував, да? Значить, трапляється такий момент, що туди селяться, наприклад, чершні. І тому, да, значить, а коли зробити літочок, прорізати 8 мм, то туди чершні не влізуть саме по собі. Коли це великий літок. Ну, одним словом, щоб бджолам, коли все воно по стандарту зроблено за цими вимогами, краще охороняти цей літок. Бо коли ми зробимо 12 мм висотою, це дозволить заходити бджолам що? В два ряди, да? І охороні буде складніше охороняти. І коли трапиться такий момент, а весь час виявляється, хтось турбує їх, інше хоче до них потрапити, так? Значить, то тут можуть бути проблеми із цим захистом. Тому це має бути, щоб бджоли тільки заходили в одному напрямку. Ну, вихід матки, якщо ми беремо 6 мм, матка може пройти. Бджола 5 мм проходить. Там видає скупер. Ну тут? Значить, тут вони роблять десь 4,9 мм. Ну, як які, так? Да? Тобто можуть трапитись такі, що
5 мм вже матки можуть проходити, тому що матка не плідна матка, молода матка, вона спочатку маленька. І вона є особливо поганої якості матка, вона не відрізняється від бджоли фактично. Тому навіть через такі решітки проходять. Тому 4, до 4 і 9 максимум ці щіли. Ну, вчора ми бачили таку фотографію, да? Значить, на що ще варто звернути увагу? Ну, бачимо, що сам вулик, дах, для того, щоб для зручності його пристосовують, можна на завісах, щоб кожного разу не тягати його, так? Сорочка з боку поцепила, щоб він відповідно приймався, і собі працюєте. Бачимо, так як я вам пояснюю, в цій частині, а в іншій частині от якась суш знаходиться, розташовується. Значить, ну, наприклад, це фотографія, припустимо, десь зимовий час, да? Зважаючи на скільки вони займають і де вони таким чином. Ці рамки тут не можна зберігати з медом рамок, там тільки можуть порожнечі зберігатися. Ось такі порожні рамочки. Якщо там навіть десь була залишки пергів, то вона попсується, буде пліснява. Тут уже і мінус розвелася, хто бачив, да? Псує. Тобто, але зазвичай потрібно мати приміщення, так зване фотосховище, де стільники будуть зберігатися. Можна. На зіву я не правильно видно утеплив, тобто доступ. Нічого страшного немає. Якщо там нормальна кількість меду, вам не потрібно зараз буде туди до них лізти щось. На пустоту додатковою, пустоту стірку, річковину, а не говорить у наволодь. Я понял, так. Але стірку, суху і туди. І це все тут повністю ви за... Так. Ну, це помилка, тому що ви потім побачите і тут крайня рамка, все буде осмокле, поцвівши і все таке інше. Це з того приводу, що я розкажу і потім покажу більш тематичні спеціальні засняви. Вам покажу, як вони просто сюди вставляють на зиму кусок пенопласта, то його оббивають, теж шиють таку наволочку для нього, так, щоб бджоли його не гризли. І до дна його вставляють сюди, і потім там стояла заставна, вона вся розбухла, покупила із ДВП, все цвіле, мокре і все. Тому якщо ставиться утеплення, зазвичай до дна його якісь брусочки підкладати, щоб знизу і це повітря трошки пішов у вітрову. Бо коли його особливо так, ще якщо якийсь там звисає матрасик, то десь воно ще більш-менш може пройти. Коли там чи пенопластом, чи таким мішком з насипом все загородити з боку, просто гірше. Ну, це взагалі проблема. Я вийшов з цієї ситуації дуже просто. Ми що літом, що зимою одним цвітом, як то кажуть, да? І зимою прекрасно, нічого страшного немає. Не ставити збоку, нічого? Можна ставити, але просто ви зважаєте, до дна ніколи не доставляєте. Робіть брусочок, там 25 мм, і потрібно положити пару штук. Ну, волога більше збирається вже десь в лютому. Волога збирається як, хоч зараз морози пішли, стануть морози, зараз іней, а потім все потікло. Добре, якщо воно, ну, не лякайтеся, якщо воно витікає по стінках, стікає із низу сусульки навпроти лядка, да, витікає, трапляється. А справа в тому, що коли йде оттіпель, то воно ще сама деревина вбирає, правильно? Мокриє буде, і потім він холодне стає, плесінь, цвіт покривається, на тих самих рамках крайніх, які погано обсиджуються, бджілку змало, і вони стоять в результаті непридатними, хоча там і мед, і це пісніше. А коли хоч є невеличкий простір, то холодне те повітря, воно тобі виходить порожнечу саме, і тоді не такі ознаки. Да, можуть бути, без сирості ми ніяк не можемо зимувати, але інше питання, наскільки вона буде допустима, розумієте? І от оце велика помилка перед теплом. Тобто закрити його все, що можна, такими подушками, матрасами, засипати, закрити все. І оставити лише лядки. От тут проблема. У мене в вуликах, ну,
мене то влаштовує, наприклад, да? Якщо це велик український, от часто буває так, що навіть зверху лежить, ну, стеля, понятно, там, наприклад, тих українських суців, а зверху лежить елементарне ватне одіяло, коли я то полосками його поризив по ширині звичайно. І отак його обігнув, донизу воно там трохи не достає, і так вони зимують. Я вам розказую, наприклад, як минулого року перезимувала сім'я, без ніяких утеплень, просто стояло, що зверху дах був, ще одна сім'я, а тут порожні, просто застави стояли без ніякого утеплення. І все прекрасно. І не мокре, га? І все на вулиці. Так, да, все на вулиці. Ніяких. Головне, щоб мед був, і все. І мінімальна сила сім'ї. Так, в прошлому році, звичайно, що були морози, в мене є, по-моєму, скільки, 15 сімей. З цього сміття, що я позбирав, це разом з кришками восковими, вони ще не встигли самостійно. Це було десь около 700 грамів, ще спеціально зважу. Там більше було цієї воскової воротини, а підмови майже не було. Це не зважаючи на те, що вони не встигли його повиносити, бо його часто стригли, там часто були теплі, бачив, як затримався, і бджоли самі чистять, да, виносять це підмови. А лютки оба відкриті? Лютки відкриті, ну, нижні трохи закриваються, там оставляється сантиметрів 5, можливо. А верхні прикриваються, зараз багато синички товпуть.